Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Кількість хворих з діагнозом грипу в Хмельницькій міській інфекційній лікарні зменшилася. Про це розповіла заступниця головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз у лікарні перебуває 94 пацієнти, 63 з них – діти. Маємо вогнище грипу на сьогодні 94 чоловіка – і дорослі, і діти. Але дітей все ж таки менше, можливо, це все-таки пов'язано з тим, що був карантин в місті Хмельницькому. Переважна кількість, 84 пацієнта – це жителі міста, інші – з районів. Якщо два тижні назад і більше вогнище грипу складало до 120-130 чоловік, зараз менше, але звертає на себе увагу, що попадають хворі у важких станах, з важкою дихальною недостатністю. Ті, які перебувають вдома по 3 доби, по 4, по тиждень і більше. І це прикрі такі випадки, тому що вони можуть закінчуватись летально. Дітей перебуває в лікарні зараз 63 чоловіка, а в реанімації немає жодної дитини, всі діти знаходяться на відділеннях. Володимир Зеленський призначив нового голову Хмельницької районної держадміністрації. Відповідне розпорядження опублікували 25 лютого на офіційному сайті президента. Новим очільником Хмельницької райдержадміністрації став Артем Вагінський. Він – адвокат та помічник-консультант народного депутата від «Слуги народу» Володимира Ватраса. У декларації, яку подав Артем Вагінський, зазначено, чоловік – власник квартири у Грузевиці Хмельницького району та має четверту частину власності квартири в обласному центрі. Призначений керівник Хмельницької райдержадміністрації не має автомобіля. Натомість у його дружини у власності автівка «Джилі» 2012 року випуску. Артем Вагінський має корпоративні права на власне адвокатське та юридичне бюро та власник товариства з обмеженою відповідальністю «Укрштамп». Дохід від заняття незалежною професійною діяльністю склав 362 782 гривні. На банківських рахунках Артема Вагінського – 7754 гривні та 14 тисяч доларів готівкою. Також у Вагінського – 8249 гривень кредиту. Нагадаю, за тиждень на Хмельниччині призначили 16 нових керівників райдержадміністрації. 29 лютого о 16 годині транслюватимуть в ефірі усіх філій Суспільного мовника України виставу «Монологи війни жінки». Про це сказала режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни» Наталія Поляниця. За її словами, прем'єра театралізованого драматичного дійства відбулася в День Героїв Небесної Сотні 20 лютого в Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Нагадаю, «Я Поділля» – медіа-партнер проєкту. Будуть йти ці міжпрограмки на телеканалах «Суспільно України». Генеральним партнером цього дійства «Монологи війни жінки» є «Суспільна ЮА Україна». І ми за аналогією минулорічною зробили так само відеороботи. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, хто тримає, хто дає нам змогу саме так жити. Керівник проєкту «Монологи війни» режисер Володимир Павловський каже, минулого року свої історії розповідали чоловіки. Цього року в сюжеті «Монологи жінок», дотичних до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпи, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО, Наталії Баран, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло і Марини Українець. Режисер каже, наступного року не хоче повторюватися. Далі про те, як планує реалізувати виставу у 2021 році. Якщо чесно, я не знаю, тому що хочеться якісь вже діалоги війни, чи якийсь рок-концерт з віршами, з пластикою, з цими гуртами нашими, рок-н-рольними. Я точно не знаю, тому що хочеться вже театр, але театр треба підготувати. Потрібні тренінги, потрібна школа, потрібні заняття. Це не просто вийшов і зіграв. Це як в музиці, треба маленькі етюдики, маленькі вправи. У монологах жінки розповідали, як переживають війну, каже Володимир Павловський.
А про реабілітаційний театр треба сказати те, що це відома практика, коли через сценічну виставу, через такий еквівалент творчий викидають в ці застарілі болі, їх переживання, синдром війни і такі в психіатрії, таке поняття, синдром афганської війни. Коли ти викидаєш ще через мистецтво, то воно не йде в якісь аномалії, там, як п'ють горілку, чи там наркоманами стають, чи там буянять. Це поранені люди, особливо воїни, і ми це відчули, а через сцену вони це лікує трошки. Виготовляли роботів та склеювали аплікації. У Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді змагалися у вправності з технічного моделювання учні початкових класів шкіл Хмельниччини. Що саме виготовляли діти, аби отримати найвищі бали від суддів, бачив Дмитро Тетюха. Продемонструвати власні вміння зібралися юні майстри з усієї Хмельниччини. Вікторія навчається в 4 класі. Приїхала на обласний конкурс учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання з Грицева. Розповідає, цікавиться літальними апаратами та моделюванням. Я люблю природу і особливо, коли захід сонця, я дуже люблю дивитися на небо. І я дивлюся, і в цих хмарах я впізнаю різні фігури, і мене надихає так створювати різні літальні апарати. Я виготовила літальні всі апарати: винищувач, літальна тарілка, куля та ракета. 7-річна Софія зробила виріб з паперу. Каже, вирізати картонні вироби – її хобі. Це клоун, який перекидує шарики. Ще один учасник конкурсу – Максим. Він приїхав з Натішина. Хлопець 2 роки відвідує гурток з технічного моделювання. Готував сьогодні самосвал. Я готувався дуже довго. Конкурс технічного моделювання покликаний об'єднати технічно обдарованих дітей, каже методистка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ганна Колідницька. Діти на конкурсі виконують 3 завдання. Це теоретичний залік, який складено на основі міністерської програми початкового технічного моделювання. Далі діти виклеюють робота, механічна іграшка, і 3-те завдання в нас геометричний конструктор. Тобто з набору геометричних фігур діти виготовляють композицію за власним задумом. Діти 6-10 років. Сьогодні заїхало до нас 44 дитини. Керівниця Нітішинського технічного клубу, юний технік Любов Біланова, каже, що участь в обласному конкурсі далеко не перший успіх її підопічних. Я представляю 2 учасників – Пухарчука Максима та Ляшука Ілля, які вибороли перше місце у міському конкурсі, а тепер вони мають можливість виступати на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Заздалегідь діти всі готуються до цих змагань, бо всі хочуть приймати участь. На протязі року виготовляємо рухомі іграшки, аплікації, клеїмо, вчимо теоретичне завдання. Ми готуємо дитину далі до технічної творчості, тобто яка дитина хоче рости, може це бути майбутній інженер, може це буде майбутній архітектор. Ось тут вони отримують свої перші ази. Дмитро Тетюха, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.